Всім привіт, і сьогодні починається моя біографія з мого життя. В 9 років в мене помер тато, і в житті я все сам добивався з самого дитинства і працював іменно заради себе, заради того, що я буду мати. І я пішов на футбол в 9 років, ні, навіть в 10. В 10 років я вже пішов на футбол, і я почав грати в футбол. Потім все склалося так, що в 12 років я поїхав в УФК на просмотр, і я був там на просмотрі, туди-сюди взяли, пройшов тести і так далі, одні, другі, треті, і вже були збори. Після зборів сказали, то, що ти нам не підходиш, і ми взяли інакшого. Я на тому навіть не розчулився, і навіть мені не стало... Ну, якось обідно там, чи ще щось. Я розумів, що дуже сильно велика конкуренція, значить, я ще, певно, заслабий і так далі. Пізніше, через півроку, я ще тренувався, приймав дуже багато зусиль до того, то, що я тренуюся і так далі, то, що я працюю над собою, себе вдосконалюю. І все вийшло так, то, що я поїхав в Моршин на просмотр. І після того всього мене взяли в Моршин. В Моршині я був один рік, я грав. Як вам так детальніше розказати, я відіграв те, що я там міг відіграти, ну, хоча там були старші люди, старші хлопці, і то для мене дуже, ну, дуже велику роль зіграло те, що я завжди був старшими. І все саме найголовніше, то що через рік мене вигнали через те, що я почав курити, то, і то була моя саме найбільша помилка, то, що я робив. Почав курити, трохи пити пиво і так далі, але то не треба такого робити, в такому віці треба грати в футбол і так далі. Потім ми з хлопцями домовилися, кого з Моршина виганяють, всі їдуть в Івано-Франківськ. Ну і з тих всіх, хто що вигнали, тільки поїхали двоє. Я з одним хлопцем, він теж був вратар, але він поїхав четвертий рік, я поїхав п'ятий рік. Так що і мене, і його взяли, ми потім жили разом в кімнаті і так далі. Я був в Івано-Франківську, верніше, 3 роки. Там я закінчив спортивну школу, після тої спортивної школи я поїхав додому, поступив в інститут. І все було нормально, і потім просто настав такий час, такі моменти в житті, просто то, що ти розумієш, що в тебе, можна так сказати, що в тебе склалося так більш-менш нормально, що ти, ну, собі можеш заробити пару гривень, і що ти можеш жити, і ти в кайф, просто то, що ти граєш в футбол, то, що ти вчишся і так далі. Ну, після того всього, то, що я зробив і так далі, інститут, можна так сказати, не лишив, а мене вигнали, просто сказали до побачення, і на сесію не приїхав, і так далі. Ну, то таке. Головне, що в мене був футбол. І все. І то було в 17 років. Після того всього, то, що так сталося, я з футболом трохи, можна так сказати, не попрощався, а просто не грав футбол, грав просто іменно, щоб заробити пару гривень. Я, ну, не розумію, як то в мене так сталося в житті. То, що просто футбол був для мене все, а тут став, і просто я навіть, можна так сказати, його не замічав, а просто заробляв гроші. Я навіть не тренувався, чесне слово. Ну і все. Потім я зрозумів, то, що я зробив неправильно, і то, що треба тренуватися і так далі. І через рік я поїхав, перше поїхав в Карпати, потім поїхав в Говерлу, Ужгород, і потім поїхав в Київ на просмотр там, в черкаську якусь команду, в ретро-Ватутіно, верніше. І все, в Карпати там склалася дуже складна історія. Потім з Говерлою, в Говерлу мене не взяли, а в Київ мене взяли, але там мені умови не підійшли. Ну, то таке, то я був малий, дурний. Так що, щоб ви не повторяли того, то, що я робив, я був малий, дурний, ще нічого не розумів, 18-19 років. Так що, серйозно вам скажу, коли я то все зрозумів, може то запізно, але зараз, коли мені зараз є 22, коли в 19 років я зрозумів те, що я робив не так, з 20 років я вже усвідомив те, що мені треба, то, що я почав нормально тренуватися, нормально бігати і так далі. Я робив, я старався. Попали ми з друзями в Польщу і так далі. І ми лишилися в Польщі, грали. І от тепер мене взяли в нову команду. Я думаю, що зараз в цій новій команді мені нормально буде і
я зможу досягнути ту ціль, яка в мене була, і грати за нормальну якусь хорошу команду і так далі, щоб в мене в житті все було. І дуже багато в ролі, велику роль зіграло то, що в мене є дуже багато друзів. Коли в мене не було ні гривня, ні копійки, мені друзі завжди чимось допомагали. Вони говорили, ходи з нами, кудись пройдемося, бо ти сидиш, ти просто цей. Коли ти реально нічого не маєш, в тебе нема, ну реально, ти навіть не маєш кусок хліба з'їсти просто. І ти ні в кого, ну так як в мами не будеш ти просити грошей, бо через те, що мама теж вже не працює і все. Але ти сам, ти призвів, ну ти дозволив собі, ну то в житті, щоб воно просто так сталося. Як? Я тоді просто не мав голови, реально. Якщо б не друзі, дуже багато чого в житті мені друзі допомогли і так далі, і зараз допомагає, і був в натурі. Так що, якщо у вас є друзі, бляха, реально, вам треба просто завжди іменно триматися. Один одному завжди хтось чимось, щось допоможе. Якщо у вас є іменно друга половинка і так далі, ви з тою половинкою маєте пройти і все, і у вас будуть і сварки, і ви будете сваритися, і будете миритися, але ви маєте бути разом. І я вам хочу ще одне побажати, щоб ви дослухалися до того, що в мене було все погано, і потім в один момент все стало краще, все змінилося на нормальне і так далі. І зараз, певно, я піду на роботу. І то, що, щоб ви розуміли, то, що в житті є різні моменти життя, то що ви будете падати, ви будете підніматися і так далі, щоб ви не забували, хто ви є просто іменно людина. Людина, саме найголовніша, вона просто має бути щира, відкрита і відверта. І серйозно вам скажу, просто зараз є такий момент мого життя, то що в мене зараз, певно, все кардинально поміняється, і, ну, вже, верніше, так помінялося, нова команда і так далі. І я хочу, щоб ви дивилися моє відео, щоб ви підписувалися на мій канал, щоб у вас все в житті вийшло, ніколи не опускайте свої руки, і ви пам'ятайте, ви маєте думати про себе, іменно, що ви є найкращі, і все у вас вийде. Все, дуже дякую вам за перегляд. За те, що ви мене послухали, мою автобіографію життя, і підписуємося на мій канал, ставте лайки і лишайте свої коменти. Все, побачимось.